Це моє місто! Я тут, як вдома. Це мій Житомир. Це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому. Найкраще місто. Це Житомир! Скільки раз навмання блукав? По Львові і по Смолянці. Яка гарна мальованка. Де вуста цілував землячці. Не треба їхньої Америки. Париж Пекіну нам не треба. Бо є в нас тетерева береги. Бо є Полісся, синє небо.